Мер Слов'янська Вадим Лях скликав ЗМІ на термінову прес-конференцію. Під час зустрічі повідомив про посилення карантинних заходів в місті через оголошення надзвичайної ситуації. Яких саме додаткових обмежень слід чекати, розкажемо далі. Від сьогодні у Слов'янську, як і по всій області, оголошено режим надзвичайної ситуації. Це означає, що в місті вводиться ряд додаткових обмежень. Найпершу чергу вони стосуватимуться роботи магазинів, ринків та проїзду у транспорті. Це буде рухання по спецрейсам, хоча маршрути зберігаються, але перевозити громадський транспорт буде тільки людей, працюючих на підприємствах критичної інфраструктури. Всі ці працівники, крім работников торговых предприятий, торгующими продуктами питания, предоставляют для посадки в общественный транспорт удостоверения. Руководителям коммунальных служб необходимо всех сотрудников снабдить удостоверениями с фотографией и с печатью. Торговые предприятия, осуществляющие торговлю продуктами питания, им необходимо подать списки в торговый отдел, организованно список, плюс уже выписанные самими предприятиями пропуска с фотографиями и с фамилией, і з печатью цього торгового підприємства, для того, щоб ще на цьому пропуску була поставлена печать міського совету. Доставка людей і проїзд в громадському транспорті буде платною. Це не значить, що це безплатно будемо возити. До підприємств критичної інфраструктури віднесли наступні категорії. Це комунальні підприємства, підприємства тепло-, газо- і електропостачання. Працівники закладів та установ охорони здоров'я, у тому числі ветеринарної медицини. Працівники органів місцевого самоврядування, місцевих органів виконавчої влади. Працівники продовольчих магазинів та аптечних закладів, у тому числі ветеринарних аптек. Працівники підприємств, що зайняті виготовленням продукції медичного призначення. І працівники засобів масової інформації. Щодо працівників автозаправочних станцій, вони у цей перелік не входять. Усі інші підприємства, які не війшли до вказаного переліку, можуть перевозити своїх працівників самостійно. Цим підприємствам предоставлена можливість заключати окремо договори на доставку своїх людей з комунальними підприємствами, перевозчиками, мається в виду, для того, щоб производити доставку людей на підприємства. Відзавтра у місті не працюватимуть ринки, а для торгівельних об'єктів, у тому числі і мереж супермаркетів, є розпорядження по обмеженню кількості покупців. Ну, в постановлении сетям уже сегодня скинут регламент, что на одного, один человек на 10 квадратных метров, остальные на воздухе. Я не эпидемиолог, я тоже как обыватель могу таким же вопросом задаваться себе. Но мы выполняем решения, которые спускаются сверху. Щодо соціально незахищених категорій громадян, зокрема мова йде про дітей, в міській раді вже розпочали формування продуктових наборів, які доставлятимуться за сформованими списками. Пайки вже формуються, гроші виділені, і на цій неділі, к концу неділі, ми вже почнемо перші поставки. Категория этих граждан определена. Также, насколько я понимаю, правительство сегодня тоже готовит ряд решений о поддержке вот, безработных и так далее. Пока что городской совет не может обеспечить всех. Но хочу напомнить, что в 2014 году никто из голода не умер. Поэтому и уверен, что и в 2020 году тоже не умрет. Також, за словами міського голови, медики Слов'янська поки забезпечені усім необхідним, у тому числі масками та захисними костюмами. Нових випадків з підозрами на коронавірус у Слов'янську не було. Наразі під наглядом медиків троє людей. Підтверджених випадків коронавірусу на сьогодні немає.